У селі Всеволодівка Луцького району сталася жахлива автотроща. Зіткнулися автомобілі «Субару» та «Форд». В результаті аварії 31-річний водій «Форд», вагітна пасажирка та дворічна дитина травмувалися. Їх госпіталізували. Група бійців «Люберта» стала свідками жахливої ДТП. Парамедик «Данте» надав першу домедичну допомогу та передав постраждалих екіпажу швидкої. Вагітна жінка і дитина знаходяться в реанімації. Водію «Субару» 50-річному рівнянину надали медичну допомогу та відпустили додому. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 12-ї години. На місці події працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. За цим фактом розпочнуть кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тілесні ушкодження.